Кількість інфікувань коронавірусом продовжує зростати. Минулої доби в регіоні захворіли ще майже 1500 осіб. Серед інфікованих – 656 одеситів. У Міністерстві охорони здоров'я повідомляють, що Одеська область цього разу посіла перше місце за кількістю захворювань. Шестеро людей померли від ускладнень ковіду, тоді як побороти недугу змогли 303 жителя регіону. Зазначу, що в міській інфекційній лікарні у важкому стані досі перебувають 215 пацієнтів, а всього ж в Одесі вільними залишаються 184 ліжка. До цієї цифри входять також 90 місць, які минулої доби розгорнули у 5 лікарні. Крім цього, в Одеській області почали вакцинувати пенсіонерів у відділеннях Укрпошти. Загалом же мобільні бригади працюватимуть в 11 громадах. Виникла така пропозиція відносно того, щоб розширити можливості доведення стурбованості держави до населення про необхідність вакцинації. І для цього були сьогодні проведені наради з представниками Укрпошти. І домовилися про те, що в відділеннях Укрпошти будуть відкриватися пункти щеплення. Або будуть направлятися туди мобільні групи, які будуть знаходитися певний час в почтових відділеннях, для того, щоб під час отримання пенсій люди могли отримати консультацію і їм буде запропоновано щеплення тими наявними вакцинами, які є в кожному із районів. Минулої доби вакцинувалися майже 700 пенсіонерів. В облдержадміністрації нагадують, літні люди є пріоритетною категорією для імунізації, оскільки належать до групи ризику. Зокрема, відомо, що 82% померлих від коронавірусу в Україні – люди віком 60 років плюс.